Я вітаю всіх прихильників спорту на нашому телеканалі. З вами Дмитро Тимохін. І сьогодні ми продовжимо вас знайомити з різними видами спорту і з різними спортсменами і тренерами. Сьогодні будемо розмовляти про такий вид спорту, як кікбоксинг за версією ВТК. А дуже є гарний привіт, наші спортсмени, наша делегація, а саме збірна Дніпропетровської області у складі збірної України, повернулася з Італії, де в період з 31 жовтня по 3 листопада 2019 року у місті Маріна де Карара в Італії проходив чемпіонат світу за версією ВТК, і є дуже гарні здобутки, є дуже багато завойованих медалей і є дуже гарний успіх. Саме про це будемо розмовляти сьогодні в нашій програмі з віце-президентом Всеукраїнської федерації кікбоксингу за версією ВТК Дмитром Олійником і віце-президентом обласної федерації з цього виду спорту, а також з нашими двома провідними спортсменами, а саме з Артемом Титаренко, шестиразовим чемпіоном світу, і з Олександром Божані, який поруч зі мною зараз сидить, посміхається, і є привід дуже гарний. Він теж багаторазовий чемпіон світу. Я вас вітаю на студії. Дякую, вітаємо. Дуже приємно спостерігати ось на нашому столику такий дуже великий комплект медалей, який ви саме завоювали, саме наші спортсмени, які зараз знаходяться у нас у студії. Але до того, як ми познайомимо з результатами чемпіонату світу і з нюансами, який проходив саме в Італії, хочу у Дмитра Олійника все ж таки розказати, ну, що ж це таке кікбоксинг за версією ВТК, і чим він відрізняється за інших версій? Кікбоксинг ВТК на Україні був заснований у 2012 році. Це нове направлення. І до цього виду спорту ВТК була федерація ІАКСА. В зв'язку з тим, що міжнародна федерація ІАКСА прийняла рішення об'єднатися з ВАКА, тому частина тренерів, представників держав десь погодилась, перейшла, об'єднулася з ВАКА. Частина, яка прийняла рішення, тобто, ну, не знайшла компромісу і від'єдналася. І якби приєдналася до нової організації ВТК. На протязі багатьох років національні збірні команди виїжджають на чемпіонат світу по ВТК. Чим цікава ця організація? Ну, по-перше, різноплановість видів дисциплін. Зараз змагається порядка 8 дисциплін. Тобто, сольні композиції, семіконтакт, лайт-контакт, лоу-кік лайт, К1 лайт і жорсткі дисципліни. Це фул, лоу-кік і К1. Тобто спортсмен може себе за своїм рівнем підготовленості може себе пробувати і виступати в тих дисциплінах, на які він, допустимо, готовий. Тобто спортсмен може показати себе і в техніці, і в контактному поєдинку, і проявити свій такий універсалізм. Я правильно розумію? Так. От. І чим, допустимо, я хочу сказати, що ВТК, ну, по своїм, ми багато років, з 92-го року, я до 92-го року працював в такому виді спорту прекрасному, як бокс. Я багато років працював, і були непогані показники, були спортсмени, які входили до складу збірних Радянського Союзу. Ходили спортсмени, тобто добивалися великих успіхів. І тим, я би сказав так, що було, коли я побачив перші поєдинки, ці змагання по кікбоксингу, коли я їздив, мене запрошували в Київ, участвували брати Кличко, це їхній тренер, провідний тренер України по боксу і по кікбоксингу, Мацих Михайло Якович. Йому цьому році виповнилося 85 років, і він перший мене пригласив на ці змагання, подивитися, де проводиться в Києві, у дворці спорту. І я побачив, що дійсно це інтересний вид спорту, він різноплановий, через те, що в боксі тільки працюють руками, а тут і ногами. І коли немножко так от більш детальніше вникав саму суть цього виду спорту і прийняв рішення перейти працювати іменно в направленні кікбоксингу. Да.
І я можу сказати так, що перші такі успіхи, я почав працювати на своїй спортивній базі, спортивної школи, розвивати цей вид спорту. І перші такі, можна сказати, ласточки, які з'явилися, це був мій старший син, який буквально там через два роки виконав норматив майстра спорту України. І вже в 95-92 році ми почали займатися кікбоксом, і в 95 році він, коли виграв чемпіонат України, завоював право путівки для участі в чемпіонаті світу, який проходив в Оттаві в Канаді. Це наша була перша така... Це був старт такий вже вашої федерації і старт цього виду спорту у нас в Україні, так? І як би сказати, що це перший такий старт, і я думаю, що це дало такий гарний поштовх для молоді. Коли наші спортсмени, я можу трошки так сказати, що в якій складі збірної національної команди, от коли ми перший раз поїхали на чемпіонат світу в Канаду, і ці спортсмени, два, які один завоював перше місце, другий срібну медаль. Данильченка. І ці спортсмени потім прийшли в бокс, і один з них, Данильченко, став призером Олімпійських ігор по боксу. А брати Кличко, які теж добились великого успіху, як і в боксі, так і в кікбоксі. Вони пройшли хорошу школу, школу закалки, вони отримали різноманітну підготовку, і коли прийшли в бокс, вони були готові до цієї дисципліни. Але мені здається, що головне, напевно, в успіхах наших спортсменів, я маю на увазі брати Кличко, інших спортсменів, це, напевно, все ж таки той самий універсалізм, про який ми говоримо у будь-якому сенсі. Це і тактика, і техніка, і витривалість, і так далі, тому подібне. Артем, до тебе запитання. Ось чому тебе приваблює кікбоксинг? Можливо, теж, тому що тут є багато версій, категорій. Ви попали у саму суть, бо я взагалі займався боксом, потім займався кікбоксингом, а потім пішов до тхеквондо. В тхеквондо також досяг значних успіхів, п'ятикратний чемпіон України, майстер спорту з тхеквондо, ВТФ. Але у тхеквондо є лише один розділ повноконтактний і все. А у кікбоксингу їх багато, і кожен розділ він як оксамит. У нього свої грані, у нього якесь своє переливання. І тому все ж таки я, виступаючи ще в тхеквондо, паралельно почав займатися кікбоксингом і виступати на змаганнях з кікбоксингу, бо тут я знайшов для себе більшу різноманітність варіантів, що саме тобі хочеться, що тебе цікавить самого, да, і у якому розділі там чи у кількох розділах ти саме можеш займатися тим, чим тебе це більше приваблює. Так, а в тхеквондо там також є різні розділи, але вони також пізніше появилися, їх там все рівно менше, тому більш обмежений варіант, де себе застосувати, да, як проявити те, що в тебе всередині, чого б тобі хотілося досягти. Я так розумію, що вам приваблює все ж таки таке різноманіття спробувати себе у різних видах єдиноборств. Чи ні? Так. Можливо, так? Що далі теж буде що спробувати? Ні. Чи ні? Мені здається, що кікбоксинг, з усього я багато чого пробував, з багатьох видів спорту досягав там на рівні міста, області медали, але саме от у кікбоксингу тут і є та різноманітність. От якоюсь мірою я знайшов ту саму різноманітність, і мені вистачає повністю. Шляхом пошуків, так? Так, шляхом пошуків. От саме у кікбоксингу різні розділи. Я виступав у різних розділах, пробував себе майже у всіх розділах і був у різних, на різних змаганнях із різних федерацій. Пробував виступав і саме в цій федерації. В цьому виді спорту я от знайшов те, що, так би мовити, мені і треба було, може те, що я і шукав. Олександр Божині теж багаторазовий чемпіон світу і переможець різноманітних змагань, в тому числі всеукраїнських. Я бачу, ви поруч зі мною знаходитесь, я бачу навіть ви через костюм така міцна людина, що вас приваблює, напевно, контакт серйозний, чи ні? Кікбоксинг мені подобається, я займаюся кікбоксингом з 10 років. Ну, с самого детства. Вот мне что понравилось кикбоксинг, потому что родители, я сам был в детстве такие, более бойкие.
И мне родители сдали, ну, поняли, что куда надо сдавать, секцию какую-то. У нас, ну, даже мудрые мне люди. Понравилось, родина вас. Да, понравилось больше кикбоксинг, потому что там работать руками-ногами можно. Что в боксе чисто руками, но в кикбоксинге руками-ногами. Ручку кинул, ножку кинул, можно комбинировать разномонетно. Да, достиг в кикбоксинге мастера спорта. И в кикбоксинге, и, ну, многократный чемпион турнир сильнейших Украины, Кубки Украины, та, ну, во всех областях. Що вам подобається у самому виді спорту, самому поєдинку? Поєдинку, ну, треба, як знаєте, сопернику нанести много ударів, а сам старатися менше пропустити ударів, защититься більше. Ну, звісно, где-то обмануть, а хитрее надо быть. Это ж, все ж думают, что кикбоксинг, там думать не надо. Там же з віком розумієш, що це дійсно не просто удари, чи, да, да, там є якась тактика, хитрость, правильно? Конечно, это мы с тренерами обрабатываем хитрость, ну, оттачиваем постоянно удары какие-то, там, что своя коронка, у каждого есть своя коронка, удары какие-то. Где-то что-то раз посмотрели, добавили, что-то поддобавили. Ну, везде каждому свой подход есть. Безумовно. Ну що ж, а продовжуючи тему кікбоксингу і повертаючись до чемпіонату світу, я пройшов в Італії, я хочу вас запитати, скільки ж медалей Дмитро привезла наша збірна Дніпропетровської області? Я хочу сказати взагалі за всю національну збірну України, а потім немножко за... Добре. Да, на чемпіонат світу національна збірна команда України була представлена 60 спортсменами. Це дуже велика команда, і ми представляли дуже достойно на цих змаганнях, так як в цих змаганнях прийняло участь 89 країн і більше 5 тисяч спортсменів. Це такі серйозні маленькі ігри, спортивні ігри. Дуже серйозні показники. І наша команда, національна збірна команда України, серед 89 країн зайняла третє загальне командне місце, пропустивши вперед національні збірні команди Італії та Росії. Тому що кількісний склад їх команди набагато перевищив нашу. Тим по ітогам чемпіонату збірна команда України завоювала 137 медалей. Це дуже великий успіх. В склад збірної команди України входили представники нашої області. В прошлому році наші спортсмени теж були в складі. Їх було 14, а в цьому році 15. На одного спортсмена більше. От. І взагалом спортсмени завоювали 38 медалей, із яких 17 золотих, 10 срібних і 9 бронзових медалей. Я не буду вас питати, чи це гарний результат, це безумовно гарний результат, але можливо ви розраховували на більше чи ні? Буду так, трошки скромніше. Ми десь розчитували на таку кількість, трошки, навіть менше. От цього достатньо, що ви сказали. Завдяки, от я скажу, що Артем, він таку добре вніс в нашу команду, вніс в нашу загальну команду залік, вніс, да, вніс велику таку. Артема, да. Як ти виступив? Про себе що можеш сказати? Та виступив чудово. Це був мій третій чемпіонат, але не збувалася мрія дитинства, яку колись Бог поклав до мого серця, стати чемпіоном світу. Я в 11-му році перший раз спробував, потім пробував у 17-му році, і от нарешті в 19-му я так... От вже зовсім налаштувався, підготувався, зробив все, що міг, тому результат був чудовий. Я виборов 6 золотих медалей, тобто моя мрія не просто збулася, вона перевершилася 6 разів протягом 2 останніх днів змагань. А це ж медалі у різних категоріях, правильно? Так, саме в різних категоріях. Там трошки я вибачаюсь, там трошки не категорії, категорії це такі в дисциплінах, а в них розділи. Ну будемо так, в розділах, в різних розділах. Дисципліни, так, да, там музикальні, там, може, да. Ну, це дуже гарно, да. Напевно, все ж таки, то різноманіття, який універсалізм, який ти хотів, ти його тут і показав. Правильно, Артем? Саме так, це чудова можливість виступити саме у тих розділах, в яких ти більше готовий. І, розумієте, коли ти готуєшся на підготовчому етапі, то ви з тренером плануєте, але коли у тебе багато розділів, ти вже безпосередньо перед змаганнями, да, там за 2 місяці, ти можеш зрозуміти на даний час, як
ті самі розділи все ж таки пріоритетними, да? Які є там деякі травми, які є там гріхи у техніці, у тактиці, навіть які спортсмени ти плануєш, у яких розділах будуть, з ким, да, з ким тобі цікавіше було б, або з ким тобі було б, ну, більш реально позмагатися та виграти, і ти можеш от більш цілеспрямовано якось вибирати, обирати і диференціювати оці всі показання, і за це, да, кікбоксинг ВТК, ну, він відрізняється у кращу сторону. Олександр теж виграв декілька медалей, так? Так, да, я виграв 2 золота, срібло і бронзу в цьому році. Ну, в тому году, мені кажется, в этом году я так в тому году тоже золоту медаль привез и серебряну медаль. Ну, мне кажется, в этом году я более так серьезно подготовился, еще серьезнее с тренером тактики, какие придумали, там еще какие обработали. Подготовился даже вес в этом году, старался и не гонял. В том году, как гоняли мы вес там 10 килограмм, в этом году там 2 килограммчика подогнали. Ну, почти не гонял вес, короче, в своем весе и поехал каком. Что выразило на этих змаганиях, Александр? Самое тяжело было это, что мне боксировать это с итальянцем, который их страна, это все понимают, что Украина... Підтримка была, так? Да, Украина сама сильная, они сами же понимают, что с Украины спортсмены приезжают сильные. І вони розуміють, їх же, звісно, і наша підтримка, і їхня підтримка. Ну, вони розуміють, що італійці, ми знаємо, що сильні теж, тому що вони в себе вдома. Ну, як-то з Божою допомогою вибрали. Ну, цей поєдинок запам'ятався, так? Так, да, і запам'яталися. Дмитро, ну що ж, дійсно дали виступ на чемпіонаті світу в Італії, і ми це бачимо. Це дуже приємно. Ми вам дякуємо за цих спортсменів і спортсменам за те, що вони все ж таки нашу країну пропагують саме там. А ось що таке наша федерація обласна на теренах Дніпропетровщини? Скільки спортсменів займається і в яких містах? Дніпропетровська федерація теж була заснована у 2012 році, да. Як тільки була організована заснована федерація українська, всеукраїнська, і зразу ж були створені всі обласні осередки, підрозділи. У нас зараз культивується, від спорту культивується в 7 городах, в 7 містах. Це Павлоград, як центр розвитку нашого виду спорту, Першотравенськ, Дніпро, Верхдніпровськ, Синельниково, Новомосковськ і Кам'янське. Трошки зараз так німецько відійшов, місто відійшло Кривий Ріг. Думаємо, що зараз от після цих змагань, і ми от найближчий час... Скільки спортсменів у вас взагалі? Порядка тисячі спортсменів, до тисячі спортсменів. А дорослих спортсменів чи є різні вікові групи. І юнаки, і юніори, і дорослі. Ну, звісно, більша кількість дітей займається. Артем, а ви як досвідчений спортсмен приділяєте увагу дітям? Чи ні? Розумію. Ну, юним спортсменам, які на вас теж дивляться, правильно? Саме так. Ви вірно сказали, що основним – це ти своїм прикладом, бо ми любимо словами повчати дітей, а діти бачать і роблять те, що ти робиш, не в залежності від того, що ти кажеш. Тому дійсно, ти розумієш, ти навіть на змаганнях, коли сперечаєшся, там іноді бувають з суддейством чи ще з чимось якісь перепони, і ти розумієш, що твоя поведінка, вона і є тим прикладом для тих дітей, ким вони будуть, як вони будуть себе поводити. Да. Олександр, ми на вас теж дивимося. Звісно, допомагаємо дітям своїм, які наші ж виступають, вони дивляться, все-таки ж чемпіон. Чемпіон підійшов, підсказав, що правильно тактику, раз, оп, і вони працюють, ще виграють і говорять спасибо. Ну, чемпіон – це зобов'язує. Звісно. Друзі мої, я вам дуже дякую за те, що ви завітали до нас до студії і показали нам, скільки медалей ви завоювали, розказали про вашу працю, дуже нелегку, дуже серйозну працю. І ми вам бажаємо працювати надалі, вчити нашу молодь, наших дітей і, безумовно, завойовувати ще медалі. Дякую. Я нагадаю, шановні прихильники спорту, що в ефірі була програма «Академія спорту», а з нами були віце-президент Всеукраїнської федерації кікбоксингу за версією ВТК Дмитро Олійник та наші провідні спортсмени, багаторазові чемпіони світу Артем Титаренко та Олександр Божанін. Я, Дмитро Тимохін, з вами прощаюсь, побачимось, всього найкращого, займайтеся спортом!